За народним повір'ям, сміх продовжує життя. Сьогодні ми на події, яка буквально передає сенс цього вислову, адже ми на заході під назвою «Гумор, який допомагає». Ми зібралися, щоб допомогти нашому колезі КВНщику Александру Пономаренко зібрати средства на операцію. У нього сложилась така ситуація, що його передвижение и хождение на данный момент под вопросом. Мы хотим его видеть еще как минимум на сцене, не единожды. Для этого мы инициировали такую акцию. Ему потрібна така коштовна операція на ногах, щоб він зміг ходити. Треба зібрати певні кошти, і ми вирішили таким чином допомогти зробити концерт. Рано или поздно наступает такой период, що? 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 Тишу! Тишу! Хлопчики, чуєте? Що? А підскажіть, пожалуйста, бабушки, як до остановки пройти? Ідете прямо направо та в остановку. Що? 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 Тише! Ну. За що? Та що? Та що? Правильно казати не що, а що? Вчителі української мови на пенсії. Вони стежать за вами везде. Що, везде? В Чернігові, крім ветеранів, цю акцію підтримали команда «Сім'я», яка була, собственно, одним із ініціаторів даного мероприятия, а також молоді колективи. Інфаркт суглобів – такий діагноз має Олександр Пономаренко, гравець в КВН. Колеги по цеху хлопця збирають кошти йому на лікування. Юмор продлевает жизнь, по большому счету. Чим більше ви улыбаєтесь, шутите, тим лучше себе чувствуєте. Не завжди, ну, з улыбкой на лице по жизни проще жить просто. Коли Олександр дізнався, що друзі організовують благодійний концерт, аби йому допомогти, ледве стримав емоції. До сльоз. Ну, абсолютно до сльоз. Було дуже приємно. Ну, чесно, хотілося навіть всплакнути, мужську слізушку випустити. Підтримати Олександра прийшов актор Олексій Смолка. Я глядач, я хочу побачити те, що хлопці будуть показувати, але заодно підтримати, допомогти, ну це по-людськи. І наймолодша за віком учасників чернігівська команда КВН «Стоп». Дітки з команди КВН «Стоп» 13-ї школи, я їх теж знаю всіх з самого першого класу. Ха!